хто дивиться нас сьогодні і не тільки. Це телевізійний проєкт «Подружки». З вами, як завжди, ми, ваші телеведучі. Тож рухаємось вперед, не затримуючись. Слово наші журналісти є одними з найвідданіших. Своїй справі вони ладні спілкуватися на будь-які теми. Нещодавно Марта Олішевська разом з творчою командою у особі Дмитра Витвицького за кадром побувала у столиці України. Марта спілкувалася з відомим політичним діячем, бізнесменом Іллею Пономарьовим. Молодшому поколінню цікаво, як бути успішним, легким на підйом і разом з тим дуже комунікабельним. Тож, не зволікаємо, а дивимось далі. 1, 2, 3. Вітання любим глядачам! Сьогодні наша знімальна група працює у столиці України, в місті Києві. З вами я, Марта Олішевська, і сьогодні ми спілкуватимемося з особистістю, безумовно цікавою для молодого покоління, адже саме цей політичний активіст голосував проти анексії Криму. Пономарьов Ілля Володимирович. Рада вітати вас сьогодні. Доброго ранку. Отож, перейдімо одразу до запитань. У свісі 16 років ви створили власну компанію, де і стали генеральним директором. Розкажіть, будь ласка, як взагалі на той час у 90-ті це було можливо, адже і зараз підлітків не сприймають настільки серйозно? Ну, це ж був час перестройки, тобто все змінювалось в Радянському Союзі. І з самого початку там багато людей і навіть моїх сверстників, вони почали робити свої компанії, свої підприємства, ну там щось змінювати. А у мене завжди була мрія змінювати суспільство, змінювати наше середовище, змінювати наше життя. І я вважав, що якщо я буду займатися бізнесом і особисто не просто бізнесом, а бізнесом айтішним, бізнесом високотехнологічним. Ну, це буде щось таке спеціальне для нашої країни. Ніхто ж тоді не розумів, що буде в майбутньому, і що Україна буде знищена, і що ми всі почнемо жити окремо, і ніхто не мог передбачувати там те проблеми, які там будуть там з демократією, там з нашим життя. Тобто ми були дуже молоді, оптимістичні, і ось це і почали робити. Але ти знаєш, я зараз дуже багато подорожую по різним країнам. І, ну, наприклад, там в Сполучених Штатах теж дуже багато молодих людей починають щось таке робити. Там, наприклад, у мене є один друг. Він був дуже багато таким відомим медійним підприємцем у Росії. Ну, теж що опозиціонер, і коли все почалося між Росією і Україною, почалася війна, він теж вирішив, що він буде продавати свій бізнес в Росії і поїде на Захід. І він це зробив, він зараз живе поруч з Сан-Франциско з своїм сином. І йому, я вважаю, що 12 чи 13 років, і вони зараз створили компанію, яка вже дуже відома. Вона робить такі іграшки, такі кубики, Wow Cube, це компанія називається. Це дуже зручно для цього міста, ми ж в креативному стейті Арсеналу зараз знаходимося. Вони нещодавно зустрічалися з Елоном Маском, там він їх там підтримував, ну, тобто вони зростають. У вашій біографії пише, що першу вищу освіту ви отримали у віці 35 років. На ваш погляд, наскільки важливо зараз після школи одразу отримувати вищу освіту? І чи є це обов'язково? Ох, це таке важке питання. Ну, розумієш, ну, я з самого початку, ну, коли почав працювати у своїй компанії, ну, для мене був такий очевидний приклад Білів Гейтсів, там Скоттів Макнілі з компанії Sun, там Майклів Делов, відповідно з Делу.
І ні у кого з них не було вищої освіти. Ну і тому я теж вважав, ну а навіщо мені це вища освіта, якщо там в мене вже є компанія, там вже є працівники, там у нас вже є бізнес, ну і все, все гаразд. Але мої батьки, вони там, ні-ні-ні, ну як так, це вища освіта повинна бути. Ну і я вирішив таке, окей, ну не будемо сперечатися з батьками, там поступимо до університету, почнемо, а там побачимо. І я поступив до фізфаку НГУ, це, ну, насправді, напевно, найбільш важкий і найбільш серйозний факультет Московського державного університету. І на більш серйозну кафедру квантової радіофізики. А потім мене туди пігнали. Кажуть, там геть звідси, тому що я був у своїй компанії, я не ходив на лекції. Та тобто все таке інше. Тобто ви не відвідували заклад вищої освіти? Ну, тобто спочатку так, а потім вже не дуже. І... Ну, тому що бізнес. І мій науковий керівник, він там мав зі мною таку співбесіду, і він казав, що дивись, університет – це така справа серйозна. І якщо ти навчаєшся в університеті, ми не тільки надаємо тобі якісь там формальні знання, а це середовище, і ти повинен стати одним з нас. І, ну, хоч я там багато робив для моєї кафедри, і вже у мене була наукова праця, і я там пишаюсь, тому що, ну, ось у тебе ж, напевно, вдома є DVD-диски. Ну, ось ця технологія DVD Blu-ray, вона була розроблена у моєї кафедрі. Я робив усе математичне моделювання процесу, як лазер зчитує інформацію з цього диску. Я вирішив, що краще буде робити у бізнес, і пішов. Але потім, вже коли я був навіть депутатом Держдуми, стало очевидно, що мені потрібна вища освіта, навіть чисто формальна. Я вирішив отримати освіту, ну, у тому секторі, якому я займався, тобто державне і муніципальне керівництво. І я долучився до, у нас є такий університет, який в минулому, в радянському, назвався Вищою партійною школою, а зараз він називається Російський державний соціальний університет, і там учать держкерівництво. Ну, я отримав такий диплом. Але я усім рекомендую, щоб всі вчились, тому що хто не вчитись, це виключення, це не правило. Так існують там гейці, існують там Цукерберги, але це один з мільйону. А наразі молоде покоління, таке як я, спілкується в гаджетах, планшетах, комп'ютерах про те, читання книг ніхто не відміняв. Які книги самі читаєте і можете порадити нашим телеглядачам? Ой, я намагаюсь багато читати. Не завжди це у мене виходить, але намагаюсь. Більш за все я читаю зараз історичну літературу. Ну, якщо переїхав до України, я вирішив, що потрібно там вивчити дуже добре українську історію. І, ну, за ці роки я перечитав, я не знаю, ну, справжню бібліотеку книг по історії взагалі і по українській історії стільки ні порозумінь. І люди дуже її погано знають і тому не розуміють. І це впливає на сучасну політику. Отож, так сталося, що наразі в Україні заборонили комуністичну символіку.
Тож хочу почути від вас, що ви думаєте з цього приводу, і насправді, що варто знати молодому поколінню про, до прикладу, революціонера? Ну, якщо ти знаєш, я людина лівих поглядів. Тому я, звичайно, не задоволений такій забороні. Я вважаю її неправильною. Я вважаю, що під час радянських часів Україна зробила дуже багато кроків вперед. Було і багато різних жахів, але вони були повсюду в Радянському Союзі. Ну, і ці жахи теж треба вчити і розуміти, чому вони трапились. Наприклад, як це було з Голодомором, з багато різними іншими трагедіями, які були в нашій країні. Для мене прирівнювати нацизм, фашизм і комунізм – це неприємно. Я з цим не згодний і можу про це дуже багато говорити. І навіть якщо ми подивимось на українських націоналістів і засновників української нації, української державності, то вони усі були лівими. І Тарас Шевченко, і Симон Петлюра, і Іван Франко, і Вінниченко, і Грушевський. Ну, ми можемо перераховувати усіх. Ну і наостанок. Загалом, чи змінилося політичне становище не лише в Україні, але і у цілому світі за останні кілька років? Ну, багато змін, я вважаю. І багато конкретніше. Ну, якщо ти маєш на увазі під час Зеленського чи під час з Майдану? За останні кілька років, ось і у зв'язку з COVID-19 і виборами. Ну, COVID-19 це, ну, очевидно, це ж велика проблема для усіх. І це ж таке гальмо на путі розвитку України. Але навіть в умовах цього вірусу, ну, ось я тут нещодавно там подорожував Україною. Це велике будівництво, воно працює. І дуже багато доріг, які зараз ремонтуються і будуються знову, і це прекрасно. Та реформа, яка була почата минулою владою, реформа децентралізації, коли гроші там надаються на місця, ну, як для мене це на 100% відповідає моїм поглядам лівим. Тому що самоврядування – це те, що є моєю мрією, моїм ідеалом суспільства. І мені дуже подобається, щоб в Україні так і трапиться. Є і якісь неприємні для мене речі, які зараз є в країні. Там, то, так, наш уряд от час к часу там щось робить такое не дуже законно, але, ну, я вважаю, що Зеленський непогана людина, і він намагається щось зробити. Тож, Ілле, я дуже вдячна вам за таку приємну та щиру розмову. Мені було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. І мене так само. А ви, любі глядачі, не забувайте посміхатися. Посміхайтеся частіше. Нещодавно телепроєкт «Подружки» присвятив своє модне свято у Палаці Потоцьких талановитій і дуже важливій для нас дівчинці. Владочка Поліна Василенко – теж наша ведуча, яка була змушена припинити журналістську діяльність. Але ми всі її любимо. Хто з нею ще не знайомий особисто, рівняємось на неї та переглядаємо проєкти за її участю. У модному показі спеціальною гостею стала дизайнерка Ольга Мороз, яка створила популярний бренд сучасного дитинства Серсі. Тож дивимося! В
Вітання всім, хто дивиться нас сьогодні. Мене звати Вікторія Мельничук, і сьогодні у мене в гостях дизайнерка зі столиці, людина, яка створила бренд сучасного дитинства CRC Ольга Мороз. Ольго, вітаю вас на Західній Україні. Це вже традиція. Тож цікаво дізнатися, скільки років бренду CRC і які досягнення спіткали вас та ваш бренд на модному шляху? Всім добрий день. Я дизайнер бренда CRC. Меня зовут Ольга Мороз. Я на Прикарпатті, наверное, уже раз 7-8 представила не одну коллекцию, поэтому рада всегда встрече. И вот сегодня тоже будет мероприятие, которое все очень ждут. И, наверное, это будет какое-то очень мощное, сильное, красивое мероприятие. Поэтому я в предвкушении этого события вечернего. Про достижения. По версии Ukrainian Fashion Awards бренд CRC был признан лучшим брендом года. И меня, соответственно, как бы по этой премии признали лучшим дизайнером детской одежды. Мне было очень-очень приятно. Это из таких как бы из премий значимых. А также были как бы всякие ведьзнаки, подяки. Посещаю разные страны. Я, наверное, уже привыкла, что такое есть. И ну, это меня радует. Яка ідея вашої нової колекції? Бренду 3,5 года. За 3,5 года мы выпустили 11 капсульных коллекций. Это коллекции, которые не похожи одна на другую, на предыдущую. То есть всегда идет какой-то энергетический посыл. Я очень люблю детей, и дети любят меня. И как-то хотелось сделать взаимосвязь, взаимодействие с вами, тинейджерами, с поколением и с брендом. И поэтому вот вы вдохновляете, да, поэтому коллекция названа You Influence and Develop, то есть вы вдохновляете, мы растем. И, наверное, удалось донести этот месседж поколению. И то, как дети демонстрируют коллекцию, показывают, делают какие-то невероятные проходки, ну, то эту энергию удалось почувствовать. Яку роль у вашей коллекции зіграв ваш сын, відомий танцівник, актор та телеведучий Арсеній Мороз? Арсеній – это позитивный мальчик, который имеет свое мнение, и, наверное, мнение не заангажированное, который искренний, и бывает, создаешь какой-то лук красивый, Арсеній абсолютно все луки примеряет, участвует, здесь короче, здесь длиннее, ой, это вообще не модно, и кто в этом пойдет, то есть это прямое тинейджеровское мнение, которое для меня очень важно, и он даже бывает, идет какой-то лук, и он с детьми там даже бывает, ну как, со своими подростками, вот, то есть что модно, он меня направляет, и в каждой коллекции есть хитовые всегда вещи, которые такие вот трендовые, которые вот просто ну, нравятся абсолютно всем, поскольку бренд унисекс, то и мальчикам, и девочкам нравится одинаково, и также их родителям, вот, поэтому вот благодаря Арсению, наверное, вот это мое 100% попадание, наверное, мне помогает, и за это я ему благодарна. Яким вы бачите сучасного підлітка? Для меня современный ребенок – это успешный ребенок, неважно в чем, всегда он должен идти куда-то вперед, он должен к чему-то стремиться, за собой оставить какой-то след, конечно же, позитивный, положительный. И вот у бренда очень много клиентов, мы сотрудничаем с разными детскими проектами, ТВ-проектами, детки «Голос Диты» носят одежду, это какие-то гимнасты, бальный мир вообще весь ходит в комбинезонах, потому что невозможно приехать в 5 утра, комфортно одеть, и никак иначе, как комбинезон CRC. Поэтому CRC – это вот дети, которые движут мир вперед. Вот, наверное, вот так можно объяснить. І наостанок, які у вас враження від Прикарпаття? Та що вас пов'язує з телепроєктом «Подружки»? Прикарпаття – это то место, куда хочется всегда еще раз приехать и остаться подольше, и не хочется уезжать. Здесь чистая энергетика, здесь меня абсолютно всегда прекрасно, хорошо, тепло принимают, поэтому будь то Івано-Франковск, Яремча, Львов, то есть все вот города, которые, ну, не знаю, очень тепло, хорошо, поэтому всегда рада вернуться с новыми коллекциями и с новыми идеями. Вот, телепроект «Подружки», мы знакомы, наверное, порядка 4 лет, и это, я очень уважительно отношусь к продюсеру Марисе Томашевской, это девочка, я бы так сказала, потому что она девочка, девушка, это продюсер, то есть это человек, который
комок энергии, комок идей. Это какой-то космический человек. Вам очень повезло, что у вас есть такой продюсер. Правда, это я летаю по всему миру, и не всегда встретишь таких людей. Это что-то невероятное, крутое, классное. И ту энергию, которую она дает этому проекту, да, как она вас всех вышкаливает, вы такие все умные, как вы умеете говорить. Поверьте, столица вам завидует, и поверьте, мне уже это не раз говорили. Вот, поэтому с телепроектом «Подружки» только самые теплые-теплые отношения, впечатления, и всегда хочется быть с вами. Дякую за беседу и до новых встреч. Спасибо большое. Сильний і молодий, тоді тобі до нашої команди. А це телеведучі різного віку і доволі яскраві, мудрі і перспективні, як ми і наші старші колеги. Нещодавно наша Даша Чомукова і Роксолана Шовкопляс побували на одному важливому заході. Наш телепроєкт завжди співпрацює з тими, хто рухається тільки вперед. Увага на екран! Соціального підприємництва «Підтримується вперше». Проте тепле місце раніше вже організовували навчання різного типу. Наприклад, як школа малих грантів від малих грантів теплого міста. Яка цінність цього проєкту є зараз в Івано-Франківську? Так це в тому, що саме для і як і для молоді, так і для інших соціальних груп це корисно дізнатися, що таке соціальне підприємництво. Підприємницька діяльність здебільшого націлена на те, щоб отримати якесь особисте збагачення. Соціальне підприємництво допомагає зрозуміти те, що ти можеш, окрім отримання власного прибутку, ще й вирішувати якусь соціальну проблему. Розповідали про складові соціального бізнесу. У чому полягає сенс соціального підприємництва? Вітаю, Даша. Соціальне підприємництво – це бізнес, який змінює світ. Мені подобається це визначення, тому що в ньому є два компоненти, які нам необхідні для того, щоб бути саме соціальним бізнесом. В першу чергу, ти бізнес, тобто ти думаєш як бізнес, ти розвиваєшся, ти створюєш продукт, доносиш його. Але друга частина – ти маєш змінювати щось на краще в світі, в суспільстві, в своєму місті чи принаймні на своїй вулиці.
Також ви згадали про сторітелінг. І особисто я чула багато про цей аспект від різних особистостей. Чому так важливо вміти розповідати про себе, про свою компанію, підприємництво і про свій продукт? Це супер важливо, тому що люди люблять історії, люди люблять успішні історії, смішні історії, цікаві історії. І люди дуже мало реагують просто на якісь глобальні там виклики, тому що от у нас є проблеми людей з ментальним порушенням, вони не мають де соціалізуватися. Дуже важко пояснити, що таке ментальні порушення в двох словах. Важко пояснити, що означає соціалізація, тому що для нормотипових людей, тобто таких як більшість, соціалізація — це процес, який відбувається з самого народження, і ти над ним не задумуєшся, ти над ним не працюєш. Це те, що в тебе є, та як дихати, та як їсти, та як спати. Тобто це природні річ. Це важливо розповісти, що ти робиш, щоб люди почули тебе всередині, та не тільки вухами, але якось пропустили через те, що тут. Бути добре, і часто не хочеться прощатися з тими, з ким вже встиг потерошувати, і навіть обмінятися сторінками в Інстаграм. Але тому всьому приходить логічне завершення, бо хорошого не буває забагато. І то правда. Але ми з вами не прощаємось, а навпаки, даруємо вам усмішку. А то вірно. Тому посміхайтеся частіше.